Путін і його команда, російський диктатор, йде на псевдовибори президента як самовисуванець. В різне час у мене були різні думки по цьому поводу. Ну, я розумію, сьогодні по-другому йде. То, что он не идет от какой-либо партии, это опять-таки сакрализация власти с его стороны, да, и попытка продемонстрировать, что сам Путин, он якобы над схваткой, да, что вот есть разные там условно, ну, все контролируемые, но по факту, да, существуют якобы альтернативные партии, условно там ЛДПР или вот партия коммунистов России, да, то он вот этим самодвижением демонстрирует, что он главный в этом здании, да, и что это дети играются в песочнице, а сам Путин его выдвигает только народ, да, и это такой уже отсылка к каким-то традициям средневековым, да, правления. 16 грудня так звана ініціативна група виборців, тобто вірний бункерний загін, підтримала кандидатуру російського диктатора Володимира Путіна як самовисуванця на майбутніх псевдовиборах президента Росії в березні 2024 року. Это, в принципе, показушная история, такой символизм для диктатора, якобы получить очередной кредит доверия от народа на правление. Но, по сути, мы понимаем, что никто российских людей спрашивать не будет, да, и большая часть даже тех, которые бы его не поддерживали, которые устали от курса выбранного президентом Российской Федерации, все равно пойдут и проголосуют, либо за них проголосуют. Так звана команда Путіна – це група виборців, які, ймовірно, і підтримуватимуть нинішнього президента. Їхня кількість налічує 700 осіб. До ініціативної групи Путіна увійшли, скажімо так, усі свої. Серед них перший заступник голови Ради Федерації Андрій Турчак, режисер Микита Михалков, воєнкори, фігуристка та дружина прес-секретаря президента Росії Дмитра Пескова Тетяна Навка, придворні журналісти, актори та співаки. Так, це головний кремлівський придворний співак «Шаман», який натискав червону ядерну кнопку в прямому ефірі російського телебачення. Здається, без нього не обходиться жодний захід. До команди Путіна входить, зокрема, російський льотчик Костянтин Ярошенко, який раніше займався авіаперевезеннями в Африці. У 2011 році в США його визнали винним у злочинній змові з метою контрабанди наркотиків. За версією слідства, він планував через Ліберію привезти до США кілька тонн кокаїну з Латинської Америки. 2022 року його обміняли на американця, і він почав будувати в Росію кар'єру як правозахисник та громадський діяч. То, що зараз я нахожусь на родині зі своїм народом, це все, і сиджу от в цьому залі місце з вами, це все благодаря нашому президенту Володимиру Володимировичу Путіну. Також у команду увійшов один із найбагатших росіян Олексій Репік, статки якого оцінюються в 2,9 мільярда доларів. Він стоїть за компанією, яка забудовує окупований Маріуполь. Не удовлетворюйте синіці, бігайте за журавлями. І це лише маленька частина пропагандистів і підлиз російського президента, які увійшли до так званої ініціативної групи, щоб підтримати кровавого диктатора. Это не новая история для него, да, и вот эти путинские отряды во главе с разными лидерами мнений, которые там подходят под определенный момент, да, вот мы помним, раньше была история с Овечкиным, который там возглавлял вот эту команду Путина и выступал в качестве, ну, такого спортивного пропагандиста, лидера мнений, то сегодня, да, эта история меняется, исходя из российского вторжения, то в общий контекст пытаются засунуть якобы вот этих новых российских героев, да, которые на самом деле являются ублюдками, ворами, военными преступниками. У 2012 році Путін пішов на третій термін, і того ж року термін президентських повноважень був збільшений з 4 до 6 років. У 2018-му він став президентом в четверте. А влітку 2020-го в Росії було ухвалено поправки до Конституції, які дозволяють Путіну знову двічі балотуватися на пост глави держави і залишатися при владі до 2036 року.